Знайомтеся, це Софійка, їй 5 років. Вона не сидить на місці, цікавиться всім, що її оточує. А її батьки кажуть, що до їх дівчинки немов прикріпили моторчик, адже вона готова бігати і стрибати цілими днями. Вона у мене дуже гіперактивний ребенок. Не сидить на місці ні хвилини, завжди щось є нове, все є цікаво. Сьогодні наша героїня має змогу спитати поради у експерта стосовно активності та розвитку Софійки. Ребенок гіперактивний, чому нарушена річ, не виговорює багато звуки, як навчити правильно говорити ребенка. Експертом нашої рубрики є Світлана Осіпцова, магістр корекційної педагогіки, мати двох талановитих дівчаток, яка і відповість на наші запитання. Отвечая на вопрос мамы Леси, гиперактивность – это поведение ребенка. Зачастую поведение ребенка вызвано той средой, в которой ребенок находится, да, воспитывается, живет, то есть что его окружает. Очень часто ставят ошибочные и поспешные диагнозы о гиперактивности ребенка. Чтобы поставить диагноз гиперактивности ребенка, его нужно наблюдать до 6 месяцев. Только по истечению 6 месяцев доктор может поставить заключение о том, что действительно диагноз гиперактивности. У повсякденному житті гіперактивні діти не можуть зосередитися. Настрій у них часто змінюється, вони втрачають свої речі. Часто беруться із задоволенням за заняття, але не закінчують його, залишивши на половині шляху. Вони практично в будь-який час прагнуть отримати заохочення за вдало виконане завдання. А ще підвищена активність впливає і на мовленнєву діяльність дітей. Але немає жодної пігулки, яка б позбавила дитину від такого діагнозу. Отвечая на вопрос мамы Леси, как научить ребенка гиперактивного говорить, да, если у нас нарушена функция речевой деятельности. В первую очередь, смотрите, когда у нас ребенок гиперактивный, у нас мышечная ткань, она что, она постоянно в тонусе. Да? Так как у нас 5 пар нервных окончаний вплетены в мышцы от речевого вот так вот отдела, вот они соединяются сюда к язычку. Соответственно, импульсы в речевой отдел поступают некорректно, а очень часто они даже не поступают. То есть сам речевой аппарат, язык в частности, он находится в гипертонусе. Ребенку очень сложно управлять языком. Да? Для этого невропатолог прописывает, как правило, какой-то препарат для того, чтобы снять мышечный тонус. Вот. Врач прописывает общий массаж, а детский психиатр, он, как правило, прописывает логопедический массаж, чтобы непосредственно направить на снятие мышечного тонуса те зоны, которые в гипертонусе и которые нам мешают речевой деятельности. Після того, як зняти м'язовий тонус, потрібно зайнятися постановкою звуків. Для цього слід пояснити дитині, як вимовляти той чи інший звук. Особливу увагу при цьому звертаючи на свистячі та шиплячі звуки. У гиперактивных детей, как правило, процесс постановки звуков и речи, он усложняется, не такой, как у обычных деток, потому что синдром у них внимания рассеян, они не так хорошо усваивают информацию, которую им дает педагог. И здесь необходимо рассматривать те варианты, что кроме занятий с логопедом нужно заниматься танцами, нужно заниматься рисованием, пением, для того, чтобы ускорить процесс коррекции и чтобы в дальнейшем речевой аппарат восстановился и не было последствий во взрослой жизни. Танці нам дають активацію мовного відділу головного мозку та синхронізацію обох півкуль. Тобто ми запускаємо всі функції організму дитини – це і увага, пам'ять та слух. Також для корекції мовлення корисно займатися малюванням, збирати пазли та займатися іграми, які розвивають дрібну моторику у дитини. А щоб розвинути увагу, наш експерт рекомендує створити в будинку місце слави. Это подоконник, либо это там, не знаю, на стене. И все работы ребенка, которые он сделал своими руками или совместно с мамой, их можно там располагать. Таким образом, ребенок видит достижение своей цели, и каждый раз, с каждым разом он больше и больше концентрируется для того, чтобы заполнить место пустое на этой доске славы. Багатьом знаменитим людям в дитинстві теж ставили діагноз гіперактивність, але це не завадило їм стати успішними.
Уілл Сміт, актор, співак та знаменитий батько, теж зізнався, що в дитинстві мав серйозні проблеми з концентрацією уваги. Та й сьогодні він не уникнув би такого діагнозу. У нього також є труднощі зі читанням, тому він воліє аудіокниги. Майкл Фелпс, плавець, завоював 14 золотих медалей в Афінах та на Олімпіаді в Пекіні. Але плавання не просто спорт для Фелпса. Це також спосіб, щоб впоратися з його гіперактивністю. Його мати Дебі, описуючи свого сина, в юному віці перерахувала класичні симптоми. Непосидючий, не в змозі зосередитися, а домогтися успіхів у спорті, йому допомогла підтримка та заохочення з боку дорослих. Комік Джим Керрі всесвітньо відомий своїми витівками і пустощами на екрані та в житті. Але сам він каже, що це є результатом його синдрому дефіциту уваги та гіперактивності. Ще в школі він славився клоуном, і змінити цей образ не в його силах. А наостанок порада батькам. Якщо ваша дитина гіперактивна, частіше говоріть їй, як ви її любите. Адже любов батьків – це головна терапія.